Досі у режимі очікування. Два українські літаки все ще не можуть почати евакуацію з Афганістану. Одне судно стоїть у Кабульському аеропорту, друге – в Умані. Все через вкрай складну ситуацію в Україні. На вивезення чекають 1,5 сотні наших співвітчизників. Загалом із Кабула вдалося евакувати 18 тисяч людей, про це заявили американці. А попри численні обіцянки талібів, в Афганістані тривають репресії проти інакодумців. І набирає обертів гуманітарна криза. Детальніше про все Катерина Кравець. На шостий день після захоплення Кабулу талібами потік охочих виїхати з країни не меншає. В аеропорту тисячі людей досі чекають своєї черги на виліт. Ті, кому пощастило евакуюватися, вже на новому місці розповідають свої історії. Цей чоловік утік до Італії, в Афганістані працював у поліції. Але навіть тут, в Європі, він боїться називати ім'я та показувати обличчя. Це було схоже на нічне жахіття. Озброєні таліби прийшли до мого будинку, розпитували про мене, показували моє фото сусідам, бо я працював у МВС. Наступного дня вони прийшли знову, обшукали будинок, забрали мою автівку. Я вирішив звернутися до італійського посольства, бо раніше навчався в Італії. А цей біженець з родиною з хазарейської етнічної меншини Афганістану. Їм також допомогли виїхати італійці. Ми мусили спати на вулиці. Зі мною були дружина та дворічний син. Коли вранці відчинили ворота аеропорту, там було близько тисячі людей. Всі кинулися до воріт. Була тиснява, і моя дружина впала. Ще трохи, і її б затоптали. А потім я почув, як італійці виголошують моє прізвище. Якби ми запізнилися хоча б на 2 хвилини, то зрештою загинули б. Хазарейці – це третя за чисельністю етнічна група в Афганістані, після пуштунів та таджиків. Водночас найбільш пригноблювана, зокрема, і з боку Талібану. Так, правозахисники з Amnesty International стверджують, що під час захоплення талібами центрального Афганістану на початку липня тамтешніх хазарейців катували та страчували. За даними організації, тоді було забито щонайменше 9 осіб. Не припиняється і полювання на інакодумців. Видання Deutsche Welle заявило, що таліби розшукують одного з редакторів їхнього афганського бюро. У пошуках журналіста бойовики убили одного з членів його родини і ще одного поранили. На тлі подібних дій представники Талібану продовжують запевняти у мирних намірах. Ситуація з безпекою в Кабулі постійно покращується. Народ Афганістану повстав проти окупації та переміг. У провінціях працюють адміністрації, які опікуються повсякденними справами. Наша делегація відправилася до Кандагару, щоб після консультацій з лідерами Ісламського Емірату Афганістану сформувати інклюзивний афганський уряд. Скоро це вже буде зроблено. Тим часом в Афганістані стрімко розвивається гуманітарна криза, бо на додачу до постійної війни захоплення талібами в країні посуха та неврожай. Журналісти BBC розповідають, що таліби вриваються до будинків місцевих та відбирають продукти. ВОМ прогнозують, уже цієї зими мільйони і так бідних афганців можуть зіткнутися з голодом. Вже нині від недоїдання там потерпають 14 мільйонів людей. Катерина Кравець, подробиці телеканал Інтер.